Будівництво лінії електропередач Рівненська АЕС під станція Київська здійснюється за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Виконує роботи один підрядник на території Київської, Житомирської та Рівненської областей. Від Рівненської АЕС до підстанції Київська необхідно побудувати і встановити 877 опор. З них 331 має знаходитись на території Рокитнівського, Сарненського та Володимирецького районів Рівненщини. З них нині вже встановлено 230 фундаментів та змонтовано 160 опор. Частина розміщується на державних землях, інші – на приватних. Дозволи видані, відповідні витяги для компанії НЕК «Укренерго» державного підприємства, видані і 232 витяги у нас закриті. Що стосується інших, це остається 99 приватної власності, на якій осіб, які ми маємо з вами викупити і передати для подальшого будівництва і своєчасного завершення робіт. Саме тут і виникла основна проблема. Частина власників земель на відріз відмовляється йти на поступки. Місце знаходження інших землевладців і взагалі невідоме. Ще частина потенційних власників досі не вступила у право на спадщину. У нас на сьогодні є проблема, бо 5 власників паїв. 3 у нас не переоформлена спадщина на земельній ділянці і 2 не замінили сертифікати на земельні акти. Тобто власники не зацікавлені, немає в них мотивації. Але я думаю, що справа групи робочі оновлені, ми з цими людьми будемо проводити роботу, щоб зацікавити їх оформити. Якщо з власниками не вдасться домовитися мирним шляхом, питання розглядатимуть вже у судовому порядку. Ірина Нечепорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.